Сьогодні вже не можна уявити ефективну роботу учнівського самоврядування без шкільної газети. І такі є чи не у кожній харківській школі. Більш того, їх видавництво – справа самих учнів. Вони і редактори, і журналісти, і автори статей, і фотографи, які працюють з величезним ентузіазмом. Бо, кажуть, це робить життя всього навчального закладу ще цікавішим і насиченішим. А ще зазначають, якщо раніше публікували здебільшого розважальні статті, то тепер все частіше вдаються до серйозних тем шкільного буття. Ми раніше публікували різні рецепти, різні тренди макіяжу. Зараз ми більше погрузились в психологію, питання різних гендерного нерівенства. Ми обговорюємо питання психології, як прижитися в колективі, що робити, щоб почувати себе успішним, впевненим, щоб не почувати себе білою вороною. Многі люди, вони хочуть розкриватися, і хоча б розкриваються в школьній газеті. І ми вважаємо, що дійсно це може нашим однокласникам, школьникам понять больше свою гимназию, потому что там не просто какие-то сжатые факты, там рассказывается про интересы. Это очень интересно, я считаю, и круто. І вже невдовзі вони візьмуть участь у традиційному фестивалі шкільних ЗМІ, який буде 10-м ювілейним і відбудеться навесні цього року. Підготовка до нього триває. А ще в планах проведення щорічних різноманітних конкурсів і турнірів – школи журналіста, піару та медіа. Та і це ще не все. У Харкові мають намір провести перший медіафорум шкільних журналістів. Изюминка нашего форума является то, что все дети смогут собраться вместе, журналисты, и обмениваться между собой информацией, главными достижениями. Так мы сможем развиваться дальше в этой сфере. Это было бы очень целесообразно собрать всех наших харьковских журналистов в одном месте, в центре нашего Харькова. Столько талантливых ребят, которые могли бы поделиться своим опытом, передать другим, заинтересовать других детей. Про це і йшлося на засіданні прес-центру Харківської міської організації учнівського самоврядування, де школярі складали плани на майбутнє і підбивали підсумки своєї роботи. А пишатися їм є чим. Все вместе мы очень много достигли. Во-первых, то есть это сама школьная газета, вы видите, их тут очень-очень много. И вообще то, что дети это делают, это значит, что это им интересно. И значит, у нас получилось это организовать, то, что детям есть такая возможность заниматься этим самоуправлением и договариваться со взрослыми, чтобы других детей учили. Это вообще огромный очень шаг для нас. Учнівське самоврядування і дійсно для них не шкільна гра, а справжнє життя. І бажання творити спонукає їх до розвитку. Вони збирають навколо себе однодумців і втілюють у життя будь-яку ініціативу. Це можливість спробувати себе в журналістиці і, в принципі, це самоуправління і самовираження. Вони стремляться узнавати щось нове, узнавати о відеомонтажі, о тому, як правильно фотографувати, о тому, як правильно писати статті. Тобто багато різних сфер. От і цього разу школярів ознайомили з трендами сучасної журналістики. Провели майстер-класи. Так, зокрема, навчали піару. Завдання – відеовізитку шоу-театру оригінального жанру «Діти майбутнього» перенести на шпальта міської газети «Шкільний Харків». Та так, щоб це було креативно і цікаво. Інших же навчали фотомистецтву. Фахівці представили обов'язковий кейс репортерської зйомки і розкрили секрети роботи з об'єктивом. Це дуже цікаво. Хочу навчитися більш якісно обладати цими навиками. Хочу навчитися, можливо, десь працювати з більш професіональною апаратурою. І хочу розвиватися далі в цій отраслі. І до цього прагнуть всі. Бо розуміють, що самовдосконалення, творчість, комунікація та робота в команді – формують в них якості успішної людини, впевненої у своїх силах, готової завжди перемагати. Саме тому ці талановиті та цілеспрямовані школярі постійно вдосконалюють себе і вірять, попереду в них багато нових звершень. Анжела Сушко, Ярослав Кононенко, Харківські звісті.